Цінність моїх гітар, от я наведу на прикладі цієї укулеле. Це на вигляд дешева укулеле, яка в магазині продається там за 2000, до 2000 гривень. Але саме оця укулеле, що в мене в руках, це є дорогий варіант. І такий варіант коштує дорого. Я зараз вам поясню, що цей варіант коштує дорого. Того, що рівний гриф, того, що струни низько. І відповідно, це укулеле вже професійне укулеле, на якій можна грати на професійній сцені. В цьому і полягає цінність моїх гітар, що я в гітар, що гриф кривий, я рівняю гриф. Роблю, щоб струни були низько. Відповідно, в мене на це авторське право 100 років, тому-то не раджу вам повторювати мою технологію з гітарами, і тоді у вас буде все добре.